І що було далі? Нічого, вблагала. Потім майже 2 роки йому кефір носила і газети. День у день. Її обличчя стало злим та збудженим. Він що, примусив тебе? А тож, день у день, 2 роки носила. А одного разу я захворіла на ангіну, морозиво переїла. 2 дні вдома лежала, а на 3-й він сам приперся. Я так злякалася. Подивився, побалакав з мамою. Нічого не розповів. Сказав, що я видужаю, що по гості заходила. Я зрозуміла. «А як він це робив, не пам'ятаєш?» «Що саме?» – не зрозуміла Наталя. «Як саме тебе примусив?» «Ну як, сказав, що мене потрібно виховувати. А корисна праця – найкраще виховання, щось таке. А коли я пробувала опиратися, сказав, що не буду слухатись, матері розповість. Я походила з місяць, потім стала проситися, що більше не буду так, щоб відпустив, бо я нікуди не встигаю. А він каже, а ти напружся. От і все. Що таке? Що з тобою?» Борис потер скроні, скуйовдив собі волосся на голові. Голова закрутилася. «Нічого ж не їв? А ще цей комп'ютер?» «А я кого просила поїсти?» «Ну, не сварись, моя маленька господине!» Він обійняв її за плечі і запитав. «А в його помешканні? Можливо, там ти бачила щось цікаве?» «О, здивувалася вона! А мене хто туди пускав? Прийду, отримаю на порозі копійки і вперед. Повернуся, віддам куплене і додому. Жодного разу не була в кімнатах, і то ще кілька разів випрошувала вибачення, вже мати у лікарні була постійно. І вдома потрібно щось зробити, і до неї побігти. Одна відповідь – а ти напружся». «А як це скінчилося?» – запитав Борис. «Мама померла, і скінчилося. Він після похорону підійшов і каже, мені тебе шкода, дитинко. А я йому, а мені вас шкода. Завтра самі по кефір полізете». Усі емоції виразно відбивалися на її схвильованому личку. «Все це дуже цікаво», – задумливо промовив Борис. «Надзвичайно цікаво. І багато вас таких постраждало подібним чином. Я маю на увазі родичів». «Чи багато не знаю», – швидко відповіла Наталя. «А один точно постраждав. А я, дурна, ще сміялася з нього». «І хто ж це такий?» «Щорс». «Хто?» «Толя Щорс. Це його всі так кликали. Розповідали, йому вже 10 років було, а все на конику з шаблею скакав і кричав, що він Щорс. Герой такий був громадянської війни». «Знаю», – сказав Борис. «Отак і причепилося. Він за мене на 3 роки старший. Його, напевно, і досі дехто поза очі так називає – Толя Щорс. І як же цей герой постраждав? А він йому машину мив. Я ще зовсім була мала, класі так у 6-му. То все йду було повз гараж у їхньому дворі, а він там якусь розвалюху тримав. А Щорс її видраює. Я гадала так просто. Пацани ж до машин небайдужі. Може, хотів, щоб старий покатав. Іду все та сміюся з нього. А може, справді хотів, щоб той покатав? Засумнівався Борис. «Еге!» – скривилася Наталя. «Ось так він щоразу мив, а я сміялася. А потім 2 роки Толя зустрів мене біля під'їзду, як я кефір тягла, і питає, ну що, догигикалася?» «Гм!» – Борис підвівся і пройшов по кімнаті, пригладжуючи скуйовджене волосся. «Ходімо», – попросила Наталя, – «я тебе нагодую, бо тебе скоро вітром носитиме». «А чим зараз займається твій родич, прозваний на честь червоного командира?» «Та здався він тобі, хоча взагалі-то... ну...» Борис сподівався почути щось важливе. «Я його давно не бачила, але він має начебто відношення до всяких комп'ютерів», – розгублено закінчила вона. «Як це, комп'ютерів? Конкретніше?» «Конкретніше, – замислилася вона, – не знаю». «Як не знаєш? Де він працював?» Наталя тільки розгублено знизала плечима.
«Чесне слово, не знаю. Та я з ним ніяких стосунків і не мала. Хтось із родичів колись казав, що комп'ютерами займається, що гарний спеціаліст. Так, він учився в інституті на якомусь такому факультеті. Точно знаю. Ще казали, що от молодець, був непутящий, а тепер...» «А він був на кладовищі, коли ховали?» Борис зосереджено подивився на неї. «Не було його. Точно? І коли ти його востаннє бачила?» «Ой, давно. Більше року, точно. А можна в когось із родичів розпитати, де він і що з ним зараз?» «Ага, особливо після того, як нас по телевізору показали», – ущипнула Наталя. «Навіщо це нам? Ти що, гадаєш, він може мати відношення до цих дискет?» «Усе можливо», – відповів Борис, думаючи про своє. «Цікаві, цікаві обставини. Ну, гаразд». «Що означає гаразд?» «Давай вже поїмо щось, а потім». «Що потім?» «Потім я тебе ненадовго залишу. Мені потрібно...» Вона не промовила нічого, але від виразу її обличчя слова наче застрягли. «Я ж кажу, ненадовго. За кілька годин повернуся. Мені потрібно». «Що, замовляти мій фальшивий паспорт?» «І це також. Добре, що нагадала». Вона часто дихала, очевидно збираючись вибухнути тирадою про здоровий глузд, телевізор і таке інше. Але Борис мовчки підвівся і пішов збиратися. Йому зараз справді було туди потрібно. Розділ 25. Пастир. Будильник на тумбиці біля ліжка дзвонив довго і настирливо, але в кімнаті нікого не було. Нарешті почулися кроки і увійшов той, хто примусив його замовкнути. Чоловік середніх літ, але з помітною сивиною у волоссі, високий та підтягнутий. Спокійний, зосереджений погляд інтелігентної людини. Він провів пальцями по щоках та шиї, перевіряючи якість гоління, яка була воістину бездоганною, та вімкнув комп'ютер, який розташовувався на столі серед царства книжок і паперів. Картинка на екрані монітора свідчила, що відбувається завантаження, а він знову вийшов до ванної, склав таки електричну бритву, від якої відірвав будильник, потім зайшов на кухню, зварив кави. Коли господар маленької квартирки повернувся до кімнати, на екрані вже встановилося постійне зображення. Сівши за стіл, він клацнув кілька разів кнопкою мишки, увійшов до потрібної програми і присунув до себе чашку кави. Проте відпити не довелося. Задзвонив радіотелефон. Він взяв трубку. «Слава Ісусу Христу!» – привіталися звідти. «Слава навіки!» «Брате Дмитре, це Сергій Панчак телефонує. Не збудив вас?» «Так, я відразу впізнав», – відповів пастир. «Уже давно не сплю. Слухаю вас уважно». «Я ще раз про те саме, брате Дмитре. Ми радилися і просимо вас включити цей момент до...» Погляд його лише раз ковзнув по табло електронного годинника, що стояв на полиці поруч із книжками. Схоже, він дійсно все встигає. Сьогодні пастир Дмитро Яновський, незважаючи на те, що вчора ліг близько другої, прокинувся за півгодини до дзвінка будильника. І в цьому не було нічого дивного, оскільки єпископ приїздить далеко не щодня. Він хвилювався, адже це перша така подія за його головування в єпархії. Та хвилювання було б зараз значно сильніше, якби він знав наперед, що сьогодні доведеться зробити. Більше того, він, мабуть, взагалі не заснув би вчора, бо подія, про яку йшлося, враховуючи його переконання, повинна була мати для пастиря набагато більше значення, аніж візит єпископа.
О 10 ранку пастир Дмитро вже стояв у церкві, задумливо спершись на підвіконня, проводжав очима машини, що їхали вулицею, думаючи при цьому про своє. Кілька хвилинна пауза, зупинка, щоб зібратися з думками. Аркуші з роздрукованим новим варіантом доповіді лежали у теці, яку він залишив біля вівтаря. Номер у готелі для високого гостя вже було заброньовано, про що його повідомили 20 хвилин тому. За кілька годин повинні були зібратися інші священники, члени єпархії, щоб вирушити разом до аеропорту. Він взагалі не думав, що ще колись побачить цього чоловіка, який, складалося враження, зник назавжди, залишивши у його пам'яті прикрі, неприємні спогади, відчуття провини за те, чого, можливо, не зумів зробити. Пастир запам'ятав його серед тисяч інших, що проходили щодня тротуаром вузької вулички під вікнами новозбудованої церкви. Проходячи не кожного ранку, але завжди в одну і ту ж годину, цей чоловік завжди оглядався на церковну будівлю. Оригінальна архітектура будинку, не схожого на православну церкву, обов'язково привертала увагу тих, хто потрапляв сюди вперше. Лютеранську церкву збудували американські місіонери для заснованої в місті громади. Відносно невелика будівля відображала найсучасніші віяння релігійної архітектури Заходу. Більшість людей, які бували тут щодня, переставали помічати доволі високу, як на одноповерхову споруду з вузькими вікнами, прямими гострокутними колонами та багатосхильним дахом. Цей же чоловік оглядався завжди. Більше того, проходячи повз огорожу, він завжди сповільнював крок, а погляд його незмінно ковзав по мармуровій таблиці, прикріпленій до стіни, на якій значилося «Лютеранська церква Христа Спасителя». Попри всяке бажання, пастир Дмитро не міг би визначити, який інтерес викликає в незнайомця цей заклад, але він безперечно існував. Одного разу цей чоловік кинув погляд праворуч і все-таки загальмував. Майже загальмував. Якусь мить повагався, навіть торкнувся рукою огорожі. Дивлячись на нього, пастир ладен був заприсягтися, що той збирається війти. Він вагався. Але нога незнайомця, наче сама зробила крок уперед, а рука відпустила огорожу. Потім удруге. Він так і не ввійшов. Лише озирнувся ще раз, зникаючи з поля зору священника, щоб потім взагалі зникнути на кілька місяців. Того дня, який запам'ятався надовго, Дмитро наче відчув, що на дворі хтось чекає. Можливо, навіть він прочиняв двері і заглядав досередини, коли священик був у захресті, тому й міг пастир вловити репіння дверей. Незнайомець стояв перед дверима у довгому плащі, тримаючи руки в кишенях. Він наважився. Боячись, що гість може так і не війти, Дмитро відступив, жестом запрошуючи його. Це був чоловік середніх років, худорлявий, з густими чорними бровами, які виразно контрастували з блідою шкірою обличчя, охайно поголений. «Прошу, заходьте», – промовив священник. «Я можу чимось вам допомогти». Незнайомець знітився. Він дійсно не знав зараз, що відповісти і чи наважитись сказати про те, за чим прийшов. Він все-таки переступив поріг і озирнувся навколо. Схоже, йому сподобалося. Він безперечно вперше опинився в такому місці, тому і озирався так здивовано. «Я не знаю», – промовив він, – «не певен, що прийшов туди, куди потрібно. Пробачте, а ви священник?» «Так, пастир Дмитро. А до вас як звертатися?» Незнайомець знову завагався. «Ви знаєте, я просто проходив поруч. Я, словом, взагалі стороння людина, просто добродію», перебив священник, щоб полегшити йому завдання, бо бачив, що чоловік не бажає називатися. «Ви ж не вперше думаєте, чи не завітати сюди?» «Як ви знаєте?» – здивувався гість. «Дивлюся у вікно», – відповів пастир. «Чому запам'ятав вас? Одного разу я бачив, як ви мало не війшли, а потім передумали. Гадаю, у вас якісь проблеми, але ви не впевнені, чи можете з ними до нас звернутися». «Саме так», –
погодився незнайомець. «Саме так. Це, так би мовити, проблеми морального плану. Церква якраз і покликана допомагати людям вирішувати проблеми морального плану», – сказав пастор, дивлячись йому в очі. «Я був би радий допомогти вам у міру своїх можливостей. І ви можете мене вислухати? Звичайно, це мій обов'язок. Навіть якщо я далека від релігії людина, перед Богом усі люди однакові. Усі мають право на каяття та примирення з власною совістю. Усім відкритий шлях до розуміння Божого Слова. Якщо все-таки завітали сюди, то, напевно, не така вже ви далека від релігії людина, як вам здається». «Можливо, – невпевнено промовив той, – ви можете розповісти мені, що вас турбує». Вони присіли на лаву. Лише тоді незнайомець якось криво посміхнувся. «Проблеми мої в тім, як би це почати? Ну, ви, напевно, чули про такого співака Ігоря Талькова. Він загинув не так давно». «Звичайно, – відповів Дмитро, – маю навіть його записи». «Справді? – здивувався гість. Ну, то є в одній його пісні такі слова. Наступає момент, когда каждый из нас у последней черты вспоминает о Боге». «Є така пісня, – погодився пастор. Це наче про мене, – сказав незнайомець, уперше підвівши очі на священника. Вони зяяли приреченістю. «Чому ви вирішили, що знаєте власний кінець?» – спокійно запитав Дмитро. «Знаю», – немов чужим голосом промовив той. «Невиліковна хвороба. Мої дні, як то кажуть, лічені. Погодьтеся, 2 місяці чи півроку – це не має особливого значення. Головне, це станеться скоро». «Дні людини відлічені Богом», – заперечив пастор. «Усе в його руках. Ви не можете цього знати. Лікарі часто помиляються, медицина у свою чергу рухається вперед, і засіб проти найстрашнішої хвороби може бути винайдено будь-якого дня». «Ви не зрозуміли мене», – перебив гість. «Мені дійсно відомо це, і не варто мене переконувати в іншому». «Я знаю, що за релігійними канонами самогубство – гріх, але краще вже взяти його на душу, аніж проходити через таке». «Пробачте», – отямився він, – я ухилився. «Хотів про муки сумління. Вони тим надокучливіші, чим ближче відчуваєш кінець. Зараз я вирішую для себе одну проблему і що далі більше вагаюся. Колись, ще до хвороби, усе моє життя зруйнував один чоловік. Просто так, заради власного блага. Я не знаю, чи зрозумієте ви мене. Це жахливо усвідомлювати. Мені невідомо, за що дароване щастя у такому віці здохнути від цієї хвороби. А людина ця, яка заслуговує на значно гірше, залишиться жити. Вона навіть не знатиме, що я помер. Вона не відчує мук сумління за моє зруйноване життя. Ви розумієте це? Ви здатні таке зрозуміти?» Здавалося, гість починав втрачати самовладання. Священник уже розтулив губи, збираючись відповісти гостеві, але той випередив його запереченим жестом. «Даруйте, даруйте, я не здатний, напевно, точно висловлюватися, але вислухайте мене до кінця. Я був свого часу скривджений цією людиною, але думки про якусь можливу помсту, конкретну помсту, ніколи не навідували мене. Вони прийшли разом із цією хворобою, коли я дізнався, що не жилець на цьому світі. Відтоді все змінилося. Я зрозумів, що нічого більше не встигну зробити за цей короткий час, і спогади перетворилися на мій головний біль. Розумієте, нав'язливе бажання відновити справедливість, помститися тепер будь-що. Можливо,
Раніше мене стримувало розуміння, що якби я вдався до помсти, знищив цю людину, сам остаточно занапастив би своє життя. Розумієте? Сів до в'язниці або що. А тепер? Тепер моє життя нічого не варте. Воно і так скоро скінчиться. Мені нічого тепер втрачати. Словом, коли я остаточно зрозумів, що не зможу без цього спокійно піти звідси, то вдався до виконання плану помсти. Я доклав багато зусиль, щоб усе відбулося так, як, на мою думку, було б справедливо. Зроблено практично все. Залишився тільки останній крок. Саме той крок, який відбере в нього життя. Незнайомець замовк. «І що вас спонукало прийти сюди?» – запитав пастор Дмитро, підвівши на нього очі. Той сидів на лаві, схилившись і дивлячись у підлогу. «Не знаю. Напевно, дійсно, хто б ти не був, у останні черти згадуєш про Бога». «Що я вам скажу, добродію?» – священник на якусь мить замислився. «Те, що ви все-таки завітали сюди, свідчить, що ви не збилися остаточно з вірного шляху. Ви вагаєтеся, ви не знаєте, наважитись на це чи облишити. Помста сама по собі гріх. Якщо ж помста ще й передбачає забрати чуже життя, це великий гріх, надзвичайно великий. Це порушення однієї з головних Божих заповідей – не вбивай. Зробивши це, ви завдаєте непоправної шкоди власній душі. Подумайте про неї. Ніхто не може знати, скільки йому призначено жити на цьому світі. Гадаю, ви також помиляєтесь, порахувавши власні дні. Життя людині дає Господь, тому людина не має права відбирати його в іншої. Зрозумійте, не вона творець життя. Вам здається, що покаравши того, кого вважаєте своїм кривдником, ви відновите справедливість. Ви помиляєтесь. Відновлення справедливості у руках Всевишнього. «Нехай навіть так», – скинувся незнайомець. «Але я можу не дочекатися, коли воно відбудеться». «Це і не обов'язково», – заперечив пастор. «Людина не може перебирати на себе функції Бога. Здійснивши покарання шляхом порушення Божої заповіді, ви не відновите справедливість, тільки занапастите власну душу. Повірте мені, вдумайтеся. Ви ще не завершили задумане, ця людина ще жива, а ви вже відчуваєте муки сумління. Ви не думали, що станеться після того, як заберете чуже життя? Ці муки стануть нестерпними. Зараз ви ще можете врятувати себе». Гість мовчав, очевидно переймаючись словами священика. Дивлячись кудись у одну точку, він думав про своє. Пастор Дмитро говорив далі, а він слухав, іноді здавалося зацікавлено, іноді байдуже. «Пробачте, пане пастир, я зрозумів основну ідею сказаного вами. Але як би вам це пояснити? Я вагаюся, мене мучать проблеми, про які я вам розповів. До того ж, погодьтеся, важко звикнути до думки про швидкий власний кінець. В мене жорстока душевна криза. Я сподівався почути якесь, свого роду, живе слово, пораду доброї та розумної людини, саме такої, якою ви здаєтеся. Я вдячний вам за те, що поговорили зі мною, але ви весь час посилаєтеся на Біблію, а я сподівався. Скажіть, а що ви особисто, ви можете мені порадити? Можливо, я не так висловлююся? Ви розумієте мене?» «Звичайно, я вас розумію», – відповів пастор, – «і щиро співчуваю вам. Але повноваження священника відносно порад іншим людям обмежується Божим Словом. Увійшовши до церкви, ви звертаєтеся до Бога, а не до священника. Я лише посередник у вашому з ним спілкуванні. Я лише той, хто допоможе вам знайти шлях до нього». Ви правильно зробили, завітавши сюди і відкривши свою душу. В ній ще багато місця для добра та справедливості, незважаючи на те, що вона заблукала на своєму шляху. Тим більше, що для цього були серйозні причини. Спробуйте цим скористатися і знайти вірний шлях.
А щодо мене, як людини, вважайте це і моїми особистими порадами, адже для мене Біблія – найвищий авторитет. Він пішов тоді замислений і, як здалося, пастирю дещо розчарований. Пішов, залишившись у думках священника, який щодень тобі ще розумів, що незнайомець у плащі більше не з'явиться. І спогади про цю зустріч щонедень викликали у пастиря неприємніший осад. З'являлося нав'язливе відчуття, що не всі засоби було використано, що навернути цю людину на путь істини, відмовити від убивства, відвернути від жахливої помилки, а одночасно врятувати життя іншій людині. Адже у ті хвилини, коли замислений та розгублений чоловік сидів перед ним, усе це ще могло залежати значною мірою від священника. Чи все можливе зробив він, щоб запобігти найгіршому? Чи залишаться його слова у пам'яті цього чоловіка, що заблукав на своєму нелегкому шляху? А зараз можливості щось виправити не існує. І Дмитро молився за нього, знаходив місце для цього чоловіка у своїх щоденних молитвах. Згадка про незнайомця навідувала пастора також у хвилину смутку, розчарування або якихось особистих проблем. Коли не йшов сон і думки були зайняті ними, обов'язково згадувалося ще щось стороннє, прикре, у чому хотілося себе винуватити. Саме таким залишився для нього образ незнайомця у плащі. І ось, саме зараз, цей чоловік йшов подвір'ям до коли гість присів поруч із ним, відводячи погляд. Багато людей зверталися до нього за ці роки. З багатьма доводилося зустрічатися, різні проблеми приводили їх сюди. З таким не приходив ще ніхто. Ніколи ще від сили та переконливості його слів так не залежало чиїсь життя. Тому не раз у Дмитровій свідомості прокручувалися слова, фрази, думки, які належало донести до цього чоловіка, аби тільки він ще раз з'явився тут. І ось. Слова розбіглися, думки загусли, так, наче ця людина одним тільки поглядом занапастила їх. Тому пастир спромігся лише на кілька слів, віддаючи ініціативу гостеві. А можливо, так було і краще. «Я прийшов попрощатися», – сказав чоловік. «Більше ми з вами не побачимося. Справи мої, на жаль, котяться до завершення. Я просто зайшов висловити вдячність, адже ви, абсолютно чужа людина, поставилися до мене добре і від душі намагалися допомогти, коли мені було надзвичайно важко. Таке ставлення, такі люди рідко трапляються на шляху. Ви робили від усього серця те, що вважали за потрібне, щоб допомогти мені. Тому і я дозволю собі зробити для вас те, що зі свого боку вважаю за необхідне і можливе з мого боку. По-перше, ось невелика сума», – він поклав на лавку гроші. «Від вас виходить якась така, наче аура. Взагалі люди різне говорять про священників. Словом, ви порядна людина. Я відчуваю це». «Дякую», – відповів Дмитро. «Дякую вам за добрі слова і внесок. На що конкретне ви хочете, щоб пішли ці гроші?» «Байдуже, на те, що ви вважаєте доброю справою. В ім'я добра, так би мовити. І вдруге. Ви радили мені те, що вважали за потрібне. Казали, що я помиляюся, і прагнули наставити мене на путь істини. Не дивуйтеся, те саме зроблю і я. Пане пастирю, я також людина розумна,
Також маю життєвий досвід, не менший за ваш. Тому візьму на себе сміливість дати і вам добру пораду. На відміну від вас, я не прив'язаний до певних канонів та догматів. Тому це просто порада, від душі, від мене особисто. Ви помиляєтесь у своїх життєвих позиціях. Зло не можна пробачати, а відновлення справедливості не можна покладати на Бога. На жаль, у мене немає часу переконувати вас, до того ж, я погано себе почуваю. Тож прийміть це просто як думку людини, що закінчує свій життєвий шлях. Повірте пастирю, добро має бути активним і навіть жорстоким там, де потрібно. Якщо не косити будяк, ним заросте вся земля. З неба ніколи не впаде дощ, від якого він усохне. Нищити будяк повинна сама людина, а замість нього садити квіти та корисні рослини. Бачите, навіть таку просту річ, як город, не можна покласти на Бога. А людське буття набагато складніше, хоч у ньому також є свій будяк і свої квіти. І щоб зробити його кращим, необхідні цілком конкретні зусилля у відповідному напрямку, ті, які ви заперечуєте. Ось так. Він підвівся і рушив до виходу, не бажаючи почути відповідь, адже приходив не за тим. Пішов так швидко та несподівано, що Дмитро навіть з місця не встиг зрушити. Плащ зник за дверима. Він нічого не сказав про те, що вже давно хвилювало пастиря. Але ефект від зустрічі наче фарбував усе навколо в чорний колір. Ця коротка лекція з сільського господарства, прочитана в церковних стінах, допускала лише одне тлумачення – найгірше. Розділ 26. Слідами мерця. Продовження. Салон мобільного зв'язку гостинно запрошував, виблискуючи вітринами, намагаючись довести, що саме Астар задовольнить усі забаганки потенційних абонентів. Молодик, що сидів у кутку за офісним столом, ковзнув очима по відвідувачу. Інтелігент з обшарпаним пластмасовим дипломатом посунув окуляри на носі та оглядав вітрину з телефонами. Зиркнувши кілька разів на незграбного покупця, продавець підійшов до нього. «Вас щось цікавить?» «Так», – ніяково відповів той, – «хотів би придбати апарат». «Який?» «А такий, щоб надійний і добре працював». «Вони всі надійні, всі добре працюють», – посміхнувся молодик. «Не знаю. А який ви особисто маєте?» Очевидно, відвідувач здивував його таким запитанням. «Ну, у мене ось така модель Siemens. Автовідповідач, україномовне меню». Він серйозно почав розхвалювати апарат, коли покупець несподівано перебив. «Беру. Але ж ви його готуєте до роботи?» «А як же?» Молодик здивовано підвів брови. «Виходите з нашого салону і телефонуєте куди завгодно. Присядьте, будь ласка, ось тут». Діставши та розпакувавши коробку з телефоном, продовжуючи дивакувато ворушити бровами, очевидно мав таку звичку, продавець почав готувати апарат до роботи. Примостившись у кутку і спостерігаючи за ним, інтелігент мимоволі провів пальцями і по власних ріденьких бровах. Складалося враження, що саме від нього він і відчуває якийсь дискомфорт. Поставивши дипломат поруч із кріслом, відвідувач щось згадував. Наталя була необлаганна. Вона сипала звинуваченнями на його адресу і не бажала нічого слухати. «Як хочеш», – нарешті не витримав Борис. «Я все одно піду, що б ти не казала». Він підвівся і вийшов із кімнати. А коли вдягнув плаща і вже брався за ручку дверей, Наталя прожигом вискочила до нього. «Стій!» – збуджено дихаючи, сказала вона. «Завжди. Якщо вже так, то підеш, але почекай ще з годинку. Година ж нічого не вирішує». «Навіщо?» «Я тебе пострижу. Між іншим, я непогано це вмію. До мене навіть подружки постійно ходили. Я всіх стригла. Навіть хотіла колись іти на перукаря. Ось так».
Істеричні нотки зникли з її голосу, натомість з'явилися ділові. «Навіщо мені стригтися?» – запитав Борис. «Щоб ніхто не впізнав?» – він засміявся. «Ти що, не бачила того страховиська, яке вони називають фотороботом? Ти ж не хочеш сказати, що я на нього схожий?» «А от якраз і схожий». «Дякую», – сказав Борис. «Тоді ти з Боченка. Спати з таким страховидлом?» Наталя тільки взялася за голову. «Ну, ти вже зовсім не думаєш, що кажеш. А я все терплю. Хай я з Боченка, але стригтиму тебе зараз. Ні, стригтиму!» «Не репетуй», – попросив Борис. «На сходах чути. Стрижи вже. Але зваж, я й так на чорт зна що схожий. Ось якраз і пострижу, щоб не був схожий». «О, Господи!» – пробормотіла Наталя. «Що ти таке говориш? Що ж це всіх його родичів мають витлумити через отих 8 пластмасок?» «Стоп!» – Борис навіть здригнувся. «Ой, не смикайся так!» – попросила вона. «Я тебе ножицями мало не поранила!» «Фігня!» – пробормотів він. «Здається, в мене ідея. Як мені досі не спало на думку? Ось де секрет, можливо!» «Ну, кажи, що?» «Дискет дійсно 8. Кожна дискета може містити 1,4 мегабайта інформації». «І що?» «Я не розбираюся». Наталя продовжувала вправно маніпулювати ножицями. «Що ж тут розбиратися? Дискет 8, і на кожній з них записано якусь дурню, наприклад, розділи з книжки або що». Він замислився. «Ну?» Не витримала вона. «І що?» «А те, що на кожній дискеті зберігається приблизно 50, ну, до 100 кілобайт. Я дивився. Тож, за бажання, все це разом можна було записати на єдину дискету. Питається, на біса псувати 8, якщо вистачить однієї?» «А може так для роботи зручніше?» – запитала Наталя, і далі працюючи ножицями. «Ні, дідька», – Борис підозріливо зиркнув на неї з-під лова. «Ти хоч щось мені залишиш?» «Обов'язково», – пообіцяла вона, набираючись натхнення. «Дідька лисого легше», – провадив Борис. «Навпаки, кожну дискету окремо в комп'ютер вставляти, а потім витягати. А так одну вставив, і працюєш з усіма файлами». «Ні, щось тут не так. А ось сховати щось таким чином можливо. Припустимо, з них усіх лише одна цінна». «Еге ж», – погодилася Наталя. «Напевно, це третій розділ із Толстого. Це взагалі цінний літературний твір, можу підтвердити як прес-секретар відомого письменника». Борис потягся рукою спробувати, що залишилося на голові, але вона жартома ляснула по ній гребінцем. «Ще не готово. Говори далі про свої дискети. Все ж ліпше, ніж мовчати». «Слухай, а може?» Він затнувся. «Що може?» «Дивись, він знову неспокійно засовувався на стільці, заважаючи їй. На кожній дискеті, так би мовити, якась подія. Наприклад, отой футбольний чемпіонат. Він відбувся у певний рік. Забув який. Далі. Якісь статті Конституції. Її також прийняли певного року». «І ти також забув, коли?» – закінчила за нього Наталя. «Не впевнений, що я взагалі це знав. А ось рік, коли Карпов з Каспаровим воювали, добре пам'ятаю. Я тоді вперше до Польщі поїхав». «А як бути з уривком із Біблії? Це до якого року віднести?»
«Не знаю», – розгублено відповів Борис. «Так само, як і з Толстим. Що брати до уваги, рік написання роману чи саму війну 812 року?» «Ну добре, все це фігня». «Давай», – сказала Наталя, – «тепер відкинь голову назад і заплющ очі. Тільки не ворушись». «Ти що замислила?» – Борис намагався збагнути, куди вона хилить. «Брови тобі стригтиму». «Ти що, озвіріла?» – він зірвав із себе рушник. «А ще де тобі дати постригти?» «Ніде», – вона знову надула губки. «Ти що, не розумієш, що кожен подивиться на твої брови і відразу згадає той фоторобот?» «А які це мої брови?» – похмуро запитав він. «Гарні брови», – сказала Наталя, – «і навіть дуже сексуальні, але надзвичайно схожі на ті, що по телевізору. Тому доведеться... Давай!» Невдоволено зітхнувши, Борис відхилив голову назад і заплющив очі. Рушник знову опинився на його плечах. «Якщо ти зробиш із мене потвору...» «Не розмовляй, будь ласка», – попросила вона. «Неможливо працювати. Це ніяк не вплине на моє ставлення до тебе». Вона сперлася на його коліно своїм. «Чи тобі вже цього недостатньо?» Наталя миттєво забрала своє коліно. «Ну, звичайно. Мандрівний лицар уже збирається. Щойно вийде на вулицю, відразу витріщатися на кожні довгі ноги». «Йому вже недостатньо маленької дівчинки, яку він втяг у таку халепу. Замість того, щоб зважати на омонівців, він задивлятиметься на жінок». Борис, здавалося, цілковито відключився і сидів мовчки, відчуваючи заплющеними повіками повітря, яке вона видихала, схиляючись до нього. А кистями рук – коротку спідничку, що періодично їх торкалася. Пальці самі торкнулися її стегна трохи вище коліна, відразу з'їхавши трохи нижче. Ніколи б не подумав, що вони... «А ти дійсно замовиш сьогодні паспорт?» Здавалося, вона не звернула уваги на цей дотик. «Замовлю». «І за скільки часу його зроблять?» «Швидко». Пальці торкалися теплою та ніжною шкіри того, що на його погляд було у ній найгарнішим, найсексуальнішим. Байдуже, що вони вже кілька разів кохалися. Йому так і не випало досі потримати в руках те, що найбільше кидалося в очі, викликаючи в тілі всілякі гарячі струми. Коли вона безтурботно займалася якимись справами, хотілося просто підійти і доторкнутися до них руками, але було якось незручно. «А яке прізвище буде в тому паспорті?» «Яке ти скажеш?» Тільки б вона говорила будь-що, не звертаючи на нього уваги. «Тоді я хочу твоє». «Господи, навіщо вона його відволікає?» «Ти ж не знаєш, може воно немалозвучне?» «Байдуже». У неї нова ідея фікс. За те, що вона зараз хоче, дозволить йому будь-що. Тепер він справді тримав у руках те, що кілька місяців муляло очі. Здавалося, зараз перехопить подих. Борис десь читав, що сліпі володіють надзвичайно гострою тактильною чутливістю і, обстежуючи щось за допомогою пальців, складають у власній свідомості майже візуальні враження. Щось подібне відбувалося з ним. Торкаючись кінчиками пальців та долонями пружної теплої шкіри жінки, яка стояла в притул, він уявляв її форми, і кожен новий сантиметр тіла давав йому такі враження, від яких свідомість починала пливти. Він уже не чув, про що говорить Наталя. Її голос злився ніби в якусь мелодію. Нехай вона говорить далі, тільки б не помітила цього руху, якого не виключено зараз зовсім не бажала. Тільки б не звернула на нього уваги, адже його дотики такі легкі, а йому так потрібно. Ще трішки, і його пальці торкнуться. Вже навіть похололо в грудях. Ця тканина, ось вона, ніжне легке мереживо. Невже він бачить це через дотик? Вона білого кольору.
Цього не вміють навіть сліпі. Вона волога, о Боже! Від цього відкриття хвиля розливається всередині, і зупинити її вже неможливо. Ця неповторна жінка вже давно мовчить. Її руки торкаються його шиї, ножиці валяються поруч на підлозі. Навіть не було чути, коли вони впали. Напевно, він одночасно оглух. Останнє, що Борисові вдалося побачити крізь заплющені повіки, її коліно, що знову легенько сперлося на нього. Щока відчула її волосся, а далі пальці, що заміняли йому очі, несподівано втратили легкість, зробили сильний спазматичний рух. З цим уже нічого неможливо було вдіяти, і він наперед уже чув той божевільний звук, який за мить мав зірватися з її розтулених губів, щоб остаточно вивести з-під контролю його майже відокремлену від тіла свідомість. «Шановний, ви мене чуєте?» «Я бачу, замислилися». Молодик тримав у руці мобільний телефон, звертаючись до нього. «Апарат підключено до мережі Астар. Можете користуватися». «Скільки з мене?» – дивуючись власній вимові, запитав Борис. «А, от забув запитати, через цей телефон можна під'єднуватися до інтернету?» «Можна». Продавця зовсім не здивувало таке запитання. «А в нас у продажу є і картки користувачів». «Картки я вас візьму». «Чудово», – зрадів той. «На яку суму?» «Ну, завагався інтелігент, а які є?» «Ну, найдешевша – 50 гривень. Забезпечує близько півгодини безперервної роботи в мережі. А найдорожча – 300. Близько 4 годин». «8 штук», – промовив клієнт. «Скільки?» – здивувався той. «Якщо ви розраховуєте на таку тривалу роботу в інтернеті, дешевше буде скористатися звичайним телефоном». «Дякую за пораду». Інтелігент знову поправив окуляри. «А картки все-таки візьму». Знизавши плечима, молодик порахував і назвав суму. Йому здалося, що клієнт, який відраховує гроші, трохи ненормальний. Картинки на екрані змінювалися швидко. Насичені кольори та чіткі форми систематизували інформацію так вдало і дотепно, що мимоволі привертали увагу. Присівши за ним, Наталя мовчки спостерігала за екраном, а Борис, застиглий у своїй звичній позі, все клацав кнопками. Нарешті він розправив плечі і провів долонями по обличчю. Не наважуючись перервати його роботу, тепер вона відразу ж скористалася паузою. «І що, знайшов?» Він тільки важко зітхнув. «Що тут можна знайти? Я вперше коперсаюся тут сам. Навіть не уявляю. Це така безодня. Напевно, це більше, ніж яка-небудь всесвітньо відома Гарвардська бібліотека». «Та для чого нам Гарвардська? У вашій обласній ти була?» Вона кивнула. «Бачила оті стелажі. Бачила, скільки там кабінетів, відділень. Уявляєш, скільки там тон книжок. Можна там щось знайти, не знаючи, що шукати і де?» «Ну, ось тобі відповідь. А інтернет? Це така бібліотека, що і уявити собі важко. Тим більше ми не знаємо, що шукати, і чи взагалі це треба шукати саме в інтернеті». «Весело», – промовила вона. «То може краще покинути? Але ти ж мені навіть не розповіси, що це все означає і для чого». «Колись розповім», – пообіцяв Борис. «Нічого цікавого, а мені важко і неприємно про це говорити. А шукати я буду, поки…» Він чомусь затнувся. «Словом, поки є можливість». «Тоді давай спочатку знайдемо Щорса. Можливо, дійсно він тут якимось боком дотичний». «Я так і хочу», – сказав Борис. «Може, і дотичний, якщо взагалі ще живий. Принаймні, інших варіантів, з чого почати, зараз однаково не маємо». «Слухай», – попросив він, – «зроби чаю тільки міцного, щоб мізки відчули, бо перед очима все пливе». Чай був чудовий. Випивши півкухля, він улігся на диван і заплющив очі.
Припустимо, Толя Щорс знає щось про дискети, або, точніше, якось причетний до цієї справи. Імовірність така існує, оскільки він програміст. До того ж, колись існувала якась залежність цього Толі від його родича, якому належали дискети. Те, що він не прийшов на похорон, також свідчить на користь цього припущення. Адже Толя міг відчути небезпеку, знаючи, з чим має справу, тому і сховався. Так от, якщо родич твій дійсно такий крутий спец у цій галузі, то безперечно він користується інтернетом. Навіть якщо зараз заховався і десь сидить тихо. Отже, існує перспектива зустрітися з ним у мережі. «А якщо він взагалі втік кудись?» – вигукнула Наталя. «Я знаю, що колись він їздив за кордон. Може, сидить у Німеччині або ще десь?» «Інтернет? Він і в Африці інтернет», – відповів Борис. «Тоді тим більше крутиться в мережі. А отже, є шанс встановити з ним контакт. Як? Знайти його якимось чином неможливо. Навіть не уявляю, що можна було б зробити. Тому хай він сам вийде на нас. Кинемо йому щось таке, що може його зацікавити. Ну, наприклад, якщо він прочитає десь оголошення, що ти його розшукуєш, відгукнеться чи ні?» «Я? Розшукую?» – Наталя зробила круглі очі. «Саме так. Якщо він має відношення до цих справ, якщо знає, що і тебе вони не обійшли, то мусить відгукнутися». «А як ти це повідомиш? Куди?» «Про мене. Мене і так розшукують». «Не волай так голосно», – попросив Борис. «І не нервуйся. Розмістимо оголошення такого змісту». Він поклацав клавішами, і на екрані з'явився доволі інтригуючий напис. «Подружка дитинства, яка більше не носить кефір, розшукує легендарного червоного командарма, який більше не миє машину». «Гм, оригінально», – промовила вона, майже з захопленням глянувши на нього. «Мені навіть сподобалося. І ніхто не здогадається». «Я радий», – відповів Борис. «Навряд чи хтось, окрім нього, знайде у цій нісенітниці конкретний зміст. А він, якщо прочитає, повинен би зателефонувати за номером, який ми запропонуємо, або зв'язатися з нами через інтернет». «Ну то...» – Наталя на мить замислилася. «Давай, став таке оголошення». «Куди?» – запитав він. «Куди ставити? Тут є мільйон місць, куди її можна втулити, а може й 2 мільйони. А треба туди, де він може періодично з'являтися, інакше він її просто не прочитає». «А де він може з'являтися?» «А оце давай ми разом подумаємо. Згадай про свого дорогого друга дитинства ще щось. Про його уподобання, чим він цікавився, чим займався. Що було чути про нього останнім часом? Згадуй будь-що». «Ну, не можу», – Наталя благально подивилася на нього. «Я вже пробувала». «Тоді доведеться ризикувати. Хто з твоїх родичів міг би про нього якнайбільше розповісти?» Вона замислилася. Клацнувши ще кількома клавішами, Борис вивів на екран картинку. «Ось це пошуковий сервер. Тобто програма, яка дозволяє розшукати в інтернеті те, що тебе цікавить». «Що тебе цікавить?» «Один мій знайомий каже, що найпопулярніша тема користувачів інтернету – це секс. Хочеш подивитися?» «Секс мене цікавить тільки…» Вона мило, трохи сором'язливо і водночас кокетливо посміхнула. Якби твій Щорс цікавився косметикою
і блукав по цих сайтах, то міг би його побачити і прочитати. Розумієш?» «Ні, тут він не лазитиме», – промовила Наталя і відразу ж підхопилася. «А що як? Ось ти ввів слово косметика. А що як поставити щорс? І хай отой сервер шукає?» «Ну, можемо спробувати». Він невпевнено знизав плечима і набрав «щорс». Але нічого з цього не вийде. В інтернеті знайшлося 18 сайтів, у яких зустрічалося таке слово. «О, ні», – промовив Борис. «Я вже не маю сили. 18 сайтів. Тим більше, що його там немає». Він вивів на екран перший. Це була стаття якогось політолога про становлення державності в Україні. В одному місці, де йшлося про громадянську війну, дійсно згадувалося прізвище червоного командира. Один раз. «І так буде всюди», – сказав Борис. «Я не буду цього дивитися». «А що як? Навчи мене. Ти ж перемикаєш кілька кнопок, і все. Давай я перегляну. Читати я, між іншим, умію». За кілька хвилин за комп'ютером уже влаштувалася Наталя. Накинувши його куртку, підкотивши довгі рукава, підігнувши під себе ноги, вона поринула в лабіринти віртуального світу. Салон мобільного зв'язку «Астар» пустував. Двоє молодиків сиділи в кутку за столом, переглядаючи рекламний проспект. У другому кутку на полиці півголосом бубонів телевізор. «Ану-ану», – підхопився несподівано один з них. «Голосніше, диви, цей Кент знову виступає». Генерал Панасюк із типовим обличчям ментівського чиновника, очевидно дивлячись у текст, схований від камери, струшуючи мішками під очима, поступово долав нелегке завдання. Закликаючи громадян сприяти слідству, він переконував їх, що запорука успішної боротьби зі злочинністю – це єдність наших органів та народу. Потім на екрані знову з'явилася фотографія дівчини. «Нічого, тьолка», – перший відкинувся на спинку стільця. «Ще б трохи підфарбувати». Далі з'явилося відразу два фотороботи, і голос за кадром пояснював, що це одна людина. «О, дають», – зауважив той самий молодик. «Серйозна робота ведеться. Цікаво, він її вже трахнув чи ні?» «Тебе тільки це і цікавить». Голос за кадром продовжував розповідати про інтерес розшукуваного до комп'ютерних справ. «Слухай», – спохопився один із продавців, той, що більше мовчав. «А пам'ятаєш, мужик учора заходив, той, що на 3000 карток набрав? Дивакувати такий. Ну, ти ж бачив його. Так він через мобілку збирався в інтернеті працювати. А в ньому є щось таке, що зразу видно, не спец». «Ну то що?» – другий знизав плечима. «Ти хочеш сказати, що він схожий на…» Фоторобот уже зник з екрана. «Ніхрена не схожий. Я не дуже і роздивлявся, але не схожий. В окулярах якийсь точно під інтелігента. Шурик, одним словом». «Окуляри можна навмисне вдягти. І худий такий. Та в цього, що показують, брови, як у Брежнєва. Пам'ятаєш? Слухай. А воно тобі треба? Мужика, кажуть, замочили, бо дуже цікавий був. У магазині, де Ігор працює. Він мені розповідав, сиди тихенько та мобілки продавай, бо ще прийде кілер із глушником під інтелігента в окулярах, хлоп, і все. А нам потім квасити на твоїх поминках». Він поплескав колегу по плечі, а я вдома обіцяв, що припиняю пиятину. «Пішов ти», – замахнувся той, – «у тебе точно язик без кісток». Хлопець, який учора обслуговував клієнта, надовго замовк. У голову несподівано почали лізти дурні думки. Ще раз пригадалося, як очкарик зник за дверима, забравши з собою візитівку салону з номером телефону та його іменем. Коли Борис розплющив очі, Наталя сиділа над ним, вдягнута, вмита і бадьора. Монітор продовжував світитися. Крізь вікно було яскраве сонце. «Що, вже ранок?» пробурмотів він, не приховуючи здивування. «А ти як думав?»
Це треба мати здоров'я, стільки спати. Так я і щорса без тебе знайду. Він сів на ліжку, вдягнутий, як з вечора, уявляючи власний пожмаканий вигляд. Наталя дивилася якось загадково. «Ну, ти ж не хочеш сказати, що знайшла щось?» – зумисно байдуже запитав Борис, протерши очі. «А от і хочу». «Що?» – він скочив з канапи. «Дивись». Наталя потягла його до екрана, де висвічувалася картинка, на якій її робота зупинилася вчора. Ось один із сайтів про того ж таки Щорса. Тобто сайт не про нього, а про книгу якогось Павлова. Бачиш? Ось яка реклама. Нові обличчя старих героїв і так далі. Ось тут і зустрічається це прізвище. Книжка історична. От я сюди подивилася і згадала. Саме таким він і захоплювався. Одного разу ми ще з мамою були в них у гостях. То він книжкою хвалився. Як зараз пам'ятаю, «Діти Арбата» про сталінські репресії. Її ніхто не міг дістати, а в нього була. Аж на 2 дні давав нам почитати. Я так і не спромоглася. «А я читав, між іншим», – пробурмотів Борис. «Ну-ну». Так от, це й було його захоплення. Він всілякі такі модні книжки вишукував. Я його кілька разів біля букініста зустрічала. Він часто там терся. «Цікаво», – сказав Борис. «Отже, він книголюб. А в інтернеті повинні бути такі рубрики». «І ще я згадала», – вела далі Наталя. «Він, коли менший був, радіо всякі паяв. Це також його мати хвалилася. Казала колись, що він сам приймача склав, і не одного. І, здається, мені чула я, що навіть комп'ютер він сам зробив. Але от не знаю, хіба може таке бути?» «Чому ні?» – знизав плечима Борис. «Усе складається з блоків та мікросхем. Мені Олег пояснював. Цікаво, дуже цікаво». Він нашвидку вмився і сів за комп'ютер. Наталя тим часом пішла готувати сніданок, а коли повернулася, то побачила, що він знову працює. «Не святі горшки ліплять», – промовив Борис. «Диви, яка хитра система. Я вже розібрався, як дається сюди оголошення. А воно не приймає. Уявляєш? Виявляється, тут працює програма, яка автоматично протидіє введенню, так би мовити, непрофільних оголошень». «Як це?» – не зрозуміла вона. «А просто, наприклад, оголошення «Продам машину, сюди не втиснеш». Вибиває одразу. Так само, як і про те, що ти шукаєш свого друга дитинства. Щоб не засмічувати простір. Я набираю і вводжу, а вона не хоче. І що ж робити? Спробуємо її обдурити. Він знову вивів на екран програмку, де відкривалося чисте місце для написання власних оголошень про продаж книжок, і почав набирати. У віконці з'явився напис «Продаю книжку. Автор Б.В. Невідомий. Назва. Подружка дитинства, яка більше не носить кефір, шукає легендарного червоного командарма, який більше не миє машину. Контакт. Курсор біг по білому тлу чистого віконця, залишаючи за собою доволі дивний, як на невтаємниченого, текст. Розділ 27. Троянський кінь. Майор Олексій Кобища похмуро кивав на вітання колег. Довгий коридор нарешті скінчився, і він відчинив двері праворуч. Карпович сидів за комп'ютером, зігнутий та зосереджений, блискаючи окулярами. Він лише коротко зиркнув у бік дверей і продовжив роботу.
«Ну, що там нового?» – запитав Кобище, підсовуючи стілець і влаштовуючись на нього верхи. «Працюємо», – ухильно відповів той. «Програмку розробили, ось. І які перспективи?» «Перспективи?» – без особливих емоцій посміхнувся програміст. «Скажемо так, туманні». «А якщо серйозно?» – Кобище підвів на нього важкий погляд. «А якщо серйозно?» – не змигнувши оком, відповів Карпович. «То дійсно є така програма. Навіть кілька програм. Практично з ними закінчено. Будемо запускати їх у інтернет, хай шукають вашого хакера. А ми почекаємо». «У вертольотики пограємося?» – похмуро продовжив Кобище. «Ну чому?» Карпович знову якось по-комп'ютерному посміхнувся. Кобище відзначив, що людина мала б посміхатися більш визначено. «Вертольотики – гра примітивна. Усі вони, як на мене, примітивні», – дратуючи зауважив Кобище. «Ну, це як сказати», – не погодився Карпович. «Олексію Івановичу, хочете, я вам зараз таку гру поставлю, що ви о 12-й додому підете? Серйозно. А завтра матимете неприємності за завалену роботу. Тоді скажете, примітивна чи ні?» «Називається полювання на хакера», – пожартував Кобище. «Я бачу, він вас серйозно дістав. Я й не заперечую». Майор вийняв сигарету, покрутив у пальцях, даючи зрозуміти, що йти не збирається. «А вас ще ні?» Карпович знизав плечима. «Як вам сказати? Взагалі ще ні. Мене важко дістати. А він? Усе має свій початок і кінець. Кінець ще не настав. Кінець рідко настає, особливо у комп'ютерних справах, скажімо так, на халяву. Як правило, він обумовлений. Ось ми і займаємося тим, що обумовлюємо його». «І ви не сумніваєтеся, що вам удасться?» «Ну, скажімо так, причин для особистих сумнівів небагато. Все-таки цей наш друг у віртуальному світі не Господь Бог». Кобище витяг із рота вставлену сигарету і сів поруч із Карповичем, пильно дивлячись на нього і вочевидь збираючись щось сказати. По нашій часті він із самого початку виглядав взагалі як останній лох. Майор вимовляв окремо кожну фразу. «А тепер я, який на цьому зуби з'їв, змінив свою думку про нього. Розумієш? Він уже місяців зо два водить нас за носа і товче ним. У...» Тим часом він почав мочити таких асів, що... «Словом, гляди, хлопче, як би і тобі не довелося потім очима кліпати». «Я гадаю, все буде гаразд», – незворушно відповів Карпович. «Ну що ж, Бог у поміч», – промовив Кобище, підводячись і знову струмляючи сигарету до рота. «Не один я за вас молюся». Майор зачинив двері комп'ютерної з того боку. А Карпович дійсно був схожий на птеродактиля, коли, блиснувши окулярами, зробив якийсь специфічний рух довгою шиєю у поєднанні з досить дивною мімікою. Пальці його торкнулися клавіатури, і на екран повернулася картинка, яка наче навмисно зникла саме в той момент, коли начальник кримінального відділу з'явився в комп'ютерній. Він саме працював у інтернеті, і на екрані монітора був сайт Санкт-Петербурзької книжної барахолки. Він навмисно пішов до курилки, хоч завжди палив у себе в кабінеті. На початку слідства це була звичайна справа. Є труп, є версії, ловимо злочинця. Усе як зазвичай. Потім слідство набуло якогось виразного комп'ютерного напрямку. Причому сталося це з подачі самого начальника управління. Саме Панасюк уперше висловив припущення, що все обертається навколо якихось комп'ютерних справ. Майор тоді подумки саркастично посміхнувся, та слідство таки пішло цим шляхом, і це нібито мало сенс. А зараз, після гучних перестрілок та вбивств, ця лінія знову відійшла на другий план. Група з Києва подивилася на все скрізь пальці, займаючись банальною ревізією паперів.
У складі їхньої групи був навіть відповідний фахівець. Але він переговорив із Карповичем і зник із поля зору. Зусилля Шмарченка, який очолював групу столичних працівників, були спрямовані на розслідування гучного інциденту в університетських корпусах. Карповича він взагалі не сприймав серйозно, а Кобищу щодалі то більше охоплювало відчуття, що їхній програміст зараз єдиний, від кого можна очікувати допінгу для просування справи. Але той розробляв якісь сумнівні програми довготривалої дії, розібратися в доцільності яких шансів не було. Бум після університетських подій поволі стихав. Погомоніла та замовкла преса. У майора було відчуття, що найближчого тижня, а може і далі взагалі, нічого не станеться. Нічого важливого, бодай найменшою мірою співставного зазначенням із телефонним дзвінком, який пролунає за півгодини після його виходу з курилки і про який він Кобище, звичайно, не здогадується. Другий дзвінок, що пролунає за 3 години після першого, взагалі слід буде вважати якоюсь божевільною вдачею. Тим більше, що обидва дзвінки призначатимуться не йому. Це був черговий знизу. «Олексію Івановичу, я перемкну на вас. Тут хтось дзвонить у справі Ромазана. Вимагає виключно генерала Панасюка. Начальника немає. Давай». По телевізору справді щодня виступав Панасюк, який здійснював загальне керівництво справою. У трубці писнуло і почувся голос, молодий та схвильований. «Ало?» «Слухаю», – відповів майор. «Майор Кобища Олексій Іванович. Я безпосередньо веду цю справу». На другому кінці повагалися. І нарешті по паузі. «Я взагалі-то, я не знаю, у мене є підозра. Мені здається, що я бачив цього чоловіка, якого ви показуєте. Я не впевнений. А хто ви? Ви можете назватися я? А ви гарантуєте, ну...» «Я особисто вам усе гарантую», – сказав Кобище. «Таємницю при потребі захисту охорону». «Я, власне, за тим і дзвоню?» Мова стала більш з'язною. Він звертався до мене ще раз. «А я в курсі. Ну, знаєте, в салоні комп'ютерної техніки, там, де застрелили продавця, працює знайомий. Я все знаю, як там було, і тепер, ну, ви розумієте?» «Розумію», – відповів Кобище. Молодик у кутку поза стінами свого салону виглядав доволі жалюгідно. «Ви на мене чекаєте?» – Кобище наблизився до нього. «Можливо». Майор простяг посвідчення. Той уважно прочитав і повернув. «Ну, розповідайте». Підозрюваний знову вже вкотре виявився не надто схожим на існуючі фотороботи. Щоправда, цьому знаходилося пояснення. Він змінював зовнішність, якщо, звичайно, взагалі це був він. Уважно вислухавши і розпитавши хлопця про все, майор на мить замислився. «А як він тебе сьогодні знайшов?» «Та я ж йому сам візитівку дав». «Навіщо?» «Ну, ми повинні давати візитівки солідним покупцям. А він, хоча з вигляду не дуже солідний, але набрав майже на 4000». «Ну, я, звичайно, запропонував звертатися при потребі». «Ясно. Отже так, Валерію». Майор на мить замислився. «Працюємо так, щоб виключити проколи. І більше не хвилюйся. Зараз повертайся на роботу і поводься, наче нічого не сталося. У вашому салоні просто зараз з'явиться новий працівник. Із наших... Ти зрозумів? Далі. В будь-якому випадку йдеш із ним на контакт. Охорона тобі забезпечується. І останнє.
Вдома в тебе також буде охорона. Все зрозумів?» Той мовчки кивнув. «Знаєш, чому загинув твій колега, який продавав комп'ютери? Він ніяк не міг вирішити, співпрацювати з нами чи боятися і діяти на власний розсуд. Він пішов на поводу злочинця. Я гадаю, якщо ти звернувся до нас, то на власні сили не надто розраховуєш. Тому потрібно просто слухатись, і все буде гаразд». Думки Кобищі, який їхав зараз на Ниві, повертаючись до управління, були тільки про одне – проколів у цій справі більше бути не повинно. Тому за 2,5 години вдалося зробити так багато. Салон мобільного зв'язку «Астар» уже встиг прийняти нового працівника. У помешканні Валерія розташувався в кріслі здоровило, який достатньо зручно почувався у вдягнутому під курткою бронежилеті. Увечері до нього мав приєднатися ще один, той, що супроводжуватиме Валерія з роботи. Операцію із забезпечення стеження та охорони хлопця безпосередньо керував Сердюк. Обласний центр мобільного зв'язку вже розпочав роботу, спрямовану на ідентифікацію абонента в окулярах. Експерти-портретисти управління внутрішніх справ виготовили новий фоторобот, щоправда, як вважав Кобище, ще з меншим відсотком гарантії схожості з оригіналом. І тепер майор мчав в управління, щоб повідомити Карповича, що хакер, очевидно, нарешті вийшов у інтернет. Нехай би цей птеродактиль починав своє полювання на повну потужність. Карпович усе вислухав мовчки, сказав лише, що програми вже працюють, а він робить усе можливе. З тим Кобище повернувся до свого кабінету. Внутрішній телефон дзвонив давно і настирливо. Це примусило майора розім'яти кістки і пробігтися на коротку дистанцію. Він рвучко схопив трубку, зламавши заздалегідь витягнуту з пачки сигарету. «Слухаю, Кобище!» «Олексію Івановичу, сьогодні вони наче зговорилися. Знову хтось Панасюка у тій самій справі вимагає. Його ще немає. Вмикай». У слухавці писнуло. «Ало!» Цей голос зайвою нервозністю не вирізнявся, але якась напруга у ньому відчувалася. «Слухаю вас, майор Кобище Олексій Іванович. Добрий день». «Не надто добрий», – відгукнулися на тому кінці. «А все-таки, яким чином я міг би зв'язатися з генералом Панасюком, який керує розслідуванням?» «Генерала Панасюка зараз немає», – відповів Кобище. «Ви можете говорити зі мною. Я веду справу безпосередньо. Можете обговорювати зі мною всі питання. Але назвіться, будь ласка, хто ви?» «Хакер», – була відповідь, – «власною персоною». Розділ 28. Слідами мерця. Продовження. Розмова не склалася. Покрутивши у пальцях візитівку, Борис поклав її на стіл перед собою і замислився. Хлопця, якого звали Валерієм Самчуком, і з яким він познайомився кілька днів тому в салоні мобільного зв'язку, наче підмінили. Він, як склалося тоді враження, полюбляв покрасуватися перед клієнтом. Зараз цей молодик ледве ворушив язиком, точніше думками, нездатний зосередитися, коли йшлося про елементарне. Олег Маліцький і все, пов'язане з ним, пригадалося мимоволі. Невже? Оце так обклали. А він після виходу з перукарського салону Наталі, глянувши на себе в дзеркало, щиро вважав, що тепер уже не схоже не те, що на фоторобот, а й сам на себе. І коли все стало очевидним, Борис тихо спитав його: «Скажіть, у вас проблеми? Я правильно зрозумів?» Олег тоді на схоже запитання просто відповів: «Так». Цей почав молоти всілякі нісенітниці, переконуючи, що ні. «Мені більше не дзвонити?» – так само тихо перепитав Борис. «Як хочете, я ж вам даю візитівку як солідному клієнту» і так далі. З самого початку Борис був переконаний, що як би не повернулися справи, не може статися чогось непередбаченого, такого, до чого він не був би готовий.
такого, на що у нього не було б заздалегідь заготовленого алгоритму власних дій. Звичайно, це стосувалося всього, крім Наталі. А скинути її з рахунку він не міг ні за яких обставин. Але щодо неї в нього також існували конкретні плани, здійснити які навіть за стриманими оцінками було цілком реально. І якби це вдалося, то далі навіть найгірший збіг обставин не зміг би завести його в глухий кут. І важко було уявити, що за кілька хвилин виникне обставина на тлі всього цього дрібничка, яка проте змусить його шукати виходу, приймаючи нестандартні рішення. Олег Маліцький не йшов із голови. Навіть чому Олег, до якого Борис раніше відчував симпатію, не дозволив йому свого часу зробити останній крок у пастку. Крім того, цей хлопець був одним із небагатьох, від кого вдалося отримати якусь допомогу, навіть відчутну. І це за важких часів, коли проти тебе весь світ. Що було далі, після того, як він залишив Олега в залі серед галасуючої юрби? До кафе відразу набилися озброєні спецназівці. Могли бути і оперативники, що вже зустрічалися з Маліцьким. Чи не мав він неприємностей? Чи не припишуть йому сприяння злочинцеві? Ось чим пояснювалося бажання набрати зараз цей номер. Борис знав, що не говоритиме з ним. Для чого ще раз злякати хлопця, викликаючи у нього вкрай неприємні емоції? Він лише запитає, чи є той на роботі. І все. Навіть не кликатиме до телефону. Вже від цього на душі стане легше. Виклик пішов. Олега Маліцького вбили 14 вересня. А коли вони? Борис панічно напружував пам'ять. Господи, це трапилося саме того дня. Не може бути. Що це? Де це сталося? У переповненому приміщенні клубу? Випадково? Чи може тому, що їх бачили разом? Оговтавшись, Борис знову набрав номер магазину салону. Відповів тепер хтось інший. «Пробачте», – почав він, – «це я щойно дзвонив щодо Олега Маліцького. Ви мене буквально шокували такою новиною. А ви не можете сказати мені, що трапилося? Як це вбили? Що це означає?» «А хто ви?» – перепитав співрозмовник. «Я вже казав, знайомий його. Ми вчилися разом, правда, на різних факультетах», – брехав Борис, дійсно спантеличений, тому і виглядало все природно. Але так, мали спільні справи. «Застрелили його у власній квартирі», – відповіли на тому кінці. «Хто?» «Звідки я знаю?» – обурився співрозмовник. «Злочинець! Ви що, телевізор не дивитеся?» «Я…» – затнувся Борис. «Я взагалі-то не звідси. Сьогодні тільки приїхав з Миколаєва». «Ви ввечері телевізор вмикаєте?» «Місцеве телебачення», – порадили йому. «Там усе дізнаєтеся». Розмова скінчилася. Місцеве телебачення він тепер дивився регулярно, але там жодним словом не обмовилося про загибель Олега Маліцького. Жодним. Проте невідомий співробітник Олега адресував його саме туди. Це означало тільки одне. На роботі вважають, що Олега застрелив той, на кого робили засідку. Той, кого ловлять так конкретно. І вбивство, так виходило, сталося за годину-дві після їхньої зустрічі. Борис згадав ще раз, як ретельно перевіряв, чи не стежить хтось за Маліцьким. Він сам один сів до того тролейбуса. Поруч не було нікого підозрілого. А якщо слідкували з машини? Якщо хтось поїхав за тролейбусом, а потім бачив, як вони заходили до кафе?
Може, саме це і стало причиною того рейваху? Стежили за Олегом у надії вийти на нього, що і сталося врешті-решт. Події в інтернет-кафе якось самі, висловлюючись комп'ютерним сленгом, лягли в корзину. Не хотілося повертатися туди навіть подумки. Надто багато довелося пережити. І ось тепер, коли сталося найгірше, Борис їх звідти дістав. Що ж відбулося насправді? Він чекав у першу чергу пастки з боку міліції, адже Маліцький прямо сказав, що саме вони влаштували засідку в нього на роботі. А до кафе вдерлися ті двоє, мабуть, із табору того ж монгола, очевидно, рятуючись від оперативників, на яких нарвалися неждано-негадано. Невже зіткнулися, не поділивши між собою його персону? Лише зараз Борис чітко усвідомив, що дві окремі сили полюють на нього з неабияким завзяттям. Хтось із них чекав на нього в комп'ютерному салоні. Інші могли слідкувати за Олегом незалежно від перших і вийти таким чином на інтернет-кафе. У результаті Олега вбили. Застрелили. Не виключено і навіть, скоріше за все, з пістолета. Сам він цього не робив. Логічно було б думати, що і міліція також. Виходило, люди монгола. Тоді це вбивство цілком закономірно повісять на нього, під гарячу руку. Адже, якщо слухати телебачення, у місті орудує кілер. Борис підвівся і нервово заходив по кімнаті. Для цього відчуття у нього давно вже було достатньо підстав. Але з'явилося воно лише тепер. Відчуття глухого кута. Навколо ставало надто багато ворогів. Самі вороги. Напевно, мало не кожен у цьому місті вважав тепер його своїм ворогом, у тому числі за вбивство Олега Маліцького. І лише він сам, лише він один знав, що не робив цього. Наталка спала в іншій кімнаті, а вкрита легким простирадлом, згорнувшись маленьким клубочком на такій великій канапі. Його діяльність входила у якусь нову, особливо небезпечну фазу. Тому, дивлячись на неї, Борис гостро усвідомлював необхідність вирішити насамперед її проблему і тим самим повністю розв'язати собі руки. Завтра він остаточно визначив термін. Будь-що він зробить, це завтра. Вислизне з міста і влаштує її майбутнє, кинувши на це всі кошти та зусилля. А залишившись на самоті, спробує, наскільки це можливо, закінчити те, що почав. Але перед цим набрати цей короткий номер було нелегко. Заважали сумніви, чи правильний цей крок, який, на його погляд, окрім небезпеки, іноді віддавав дешевими емоціями і був схожий на жіночу істерику, а іноді... Іноді здавалося, що це найважливіше, що зараз може бути. Черговий відповів одразу, і після повідомлення Бориса, у якій справі той телефонує, з'єднав його з якимось заступником, оскільки самого начальника в управлінні не було. Обличчя того генерала йому не подобалося. Але ще менше натхнення викликала перспектива спілкуватися на цю тему з кимось іншим. Нарешті в трубці писнуло, і доволі приємний твердий голос відповів: «Слухаю вас, майор Кобища Олексій Іванович, добрий день». «Не такий він і добрий», – похмуро промовив Борис. «А як мені все-таки зв'язатися з генералом Панасюком?» «Його зараз немає», – відповів співрозмовник. «Я веду справу безпосередньо. Ви можете обговорювати зі мною будь-які питання стосовно цього. Але назвіться, будь ласка, хто ви?» Чомусь цей голос викликав більшу довіру, ніж вигляд того, кого показували по телевізору. Тому Борис відповів: «Хакер». «А власною персоною?» «І що ви скажете?» У голосі цього майора чомусь не чулося найменшого подиву. «Хочу повідомити, що не вбивав Олега Маліцького». «Звідки ви взяли, що ми підозрюємо у цьому злочині вас?» «Я не знаю цього, напевно», – сказав Борис, «але, словом, про його вбивство дізнався тільки зараз. Це сталося, як мені казали, 14-го числа. І саме відтоді ви розгорнули на мене справжнє полювання. Отож, логічно було подумати, що й Олега ви приписуєте мені. Хіба я не правий?» «Отже,
«Всіх інших виберете на себе?» – запитав майор. «Про решту я взагалі не збираюся говорити», – відповів Борис. «Я телефоную лише з єдиною метою – офіційно повідомити вам, що не вбивав Олега Маліцького. Вірите ви чи ні – це ваша справа. Хочу лише, щоб ви знали, що я цього на себе не беру. Ось і все». «Чому саме за нього ви так переживаєте?» – начебто щиро не зрозумів майор. «Я ж кажу, майже по складах повторив Борис. Тому що не вбивав його». «Ну то й що? Одним більше, одним менше. Яке це має значення?» Співрозмовник начебто збирався жартувати. Або ж просто зволікав, намагаючись встановити абонента. Борис навіть відняв від вуха телефон, який начебто гарантував повну безпеку такої розмови, і з острахом подивився на трубку, що губилася у руці. «Ну, якщо вірити вашим телевізійним заявам,